Найщиріше вітання з нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня усім жінкам Жашківщини, зокрема працівницям свого підприємства та власницям земельних паїв, які орендує підприємство, надсилає директор приватного сільськогосподарського підприємства «Канюківське», що в селі Бузівка, Михайло Тимофійович Шевченко. Цей день – ще одна нагода, щоб висловити величезну любов і повагу до вас, дорогі жінки. Чарівних, ніжних і неповторних. Адже усе найдорожче, що є у житті, пов'язане з жінкою. Жінка дарує життя. Жінка створює і береже тепло сімейного вогнища. Жінка наповнює будні світлими, яскравими фарбами. Жінка надихає нас, чоловіків, на добрі вчинки та справи. Низький уклін вам, дорогі матері, дружини, сестри, доньки, за вогник любові, за розуміння і підтримку. Бажаю всім молодості, здоров'я, щастя, уваги та любові близьких людей. Будьте завжди чарівними і коханими.